Ініційована німецьким урядом ще у 2014-му, індустрія 4.0 комбінує виробництво з найсучаснішими інформаційними технологіями. В її основі – одночасна співпраця людей, обладнання і комп'ютерних інновацій. Кілька тисяч компаній у різних куточках світу створюють нові кіберсистеми і штучний інтелект. Це відомий у світі феномен четвертої промислової революції, коли ми говоримо про тотальну цифровізацію, да, тобто автоматизація виробництва відома ще з минулому столітті, коли щось там автоматизували. Зараз ми говоримо про поглиблення цих процесів, про прохід нових технологій, які стають ще більш доступні і більш ефективні, і вони дають значний як вклад в приріст ефективності, конкурентоздатності підприємств, покращення фінансових показників. Впровадження новітніх технологій у різних галузях виробництва країни приносить великий економічний ефект, кажуть бізнес-експерти. Проте в Україні індустрія 4.0 стоїть на місці, бо уряд і бізнес досі не знайшли компроміс для інтеграції проекту. Ми цим займаємося 2016 року. Минулого року ми розробили повноцінну стратегію, вона досить детально описана на 80 сторінках, там є багато напрямків і так далі. Але знову ж таки, оскільки розробником є не урядова структура, а бізнес-асоціація, то нам потрібно якось це все узгоджувати з урядовими структурами. Тож чиновники та ініціатори поки звіряють, наскільки наявні державні програми відповідають завданням інтеграції міжнародній індустрії 4.0. Мар'яна Бованко, Юрій Росохай, Перший діловий.